Львівські студенти репрезентували у Тернополі фільм про Майдан «Ми». Кіно переглянули вже у Львові, Івано-Франківську і Києві. Доступне воно і на Ютубі. Автори навмисне не приховують його, адже перегляди організовують для того, щоб обговорити стрічку та ідеї Майдану. Стрічка «Ми» розповідає про роль студентства на Майдані. Автор ідеї – Денис Коляда. Він із друзями приїхав показати фільм тернопільським студентам. Дивимося на ситуацію молоді, наскільки ця молодь готова жити в іншій країні, наскільки ця молодь готова розвиватись і наскільки ця молодь готова жити з тими цінностями, які побудили їх вийти на Майдан. У фільмі зібрані думки студентів, які з перших днів були на Майдані, і бачення подій публічними людьми. Ми намагалися якось синтезувати, показати, наскільки була важлива роль цього покоління, і як навіть інші люди, які з публічними, з іншого покоління, але наскільки вони сприймають це покоління, як щось інше. Адже наскільки була важлива роль студентства у Майдані? Ну, роль студентства насправді для мене була колосальною, тому що це було покоління, яке можна назвати не покоління, яке не було гомосовєтікус, покоління, яке виховано трохи на інших цінностях, воно народилося в незалежній Україні, і це було покоління, яке зуміло надихнути всю країну насправді. До речі, починався фільм із короткометражки «Мріяти означає жити». Згодом студенти його доопрацювали і розширили. Сподіваються, фільмом вдасться надихнути українців на зміни. Дуже багатьох людей цей фільм надихає до змін, тобто великого бажати. Тобто головна наша ідея – змусити людей бажати великого. Навіть в часі війни, навіть в часи зневірення, коли все почалось, коли все валиться, ми пробуємо людям показати, що потрібно бажати великого, навіть якщо вже нема надії. Тобто сподіватися навіть без надії і бажати великого, і змінювати цю країну на краще.